У Луцьку внесли зміни до схеми руху двох автобусних маршрутів – номер 19 та номер 22. Відповідне рішення прийняли на черговому засіданні виконавчого комітету 22 серпня. Підставою стало те, що на адресу міськради надходили численні звернення щодо відсутності доїзду. Відтак автобусний маршрут номер 19 тепер їздитиме до сіл Дачне та Жабка, а маршрут номер 22 курсуватиме до Княгининка. Окрім цього, на маршруті номер 19 – ще й збільшили кількість автобусів. Тепер їх буде 6.